А в музичній вітальні Миколаївського художнього музею імені Василя Верещагіна відбулася акція «Музична вітовщина». Організатори вирішили поєднати виступи учнів музичних шкіл із виступами їх викладачів. Свято приурочили до Міжнародного дня музики. Організатори вирішили дещо змінити звичний формат музичного свята. Суть полягає у тому, що абсолютно всі три дитячі музичні школи, 7 філіалів сьогодні на концерті представляють свою творчість. Родзинкою заходу є те, що у концерті беруть участь не лише учні, а і їх педагоги. Також перед виконанням кожної музичної композиції глядачам розповідали її історію. В нашому концерті приймають 15 воспитанників наших музикальних школ і педагоги цих воспитанників. Ми услышим як вокальні произведення, фортепіанне, ми услышимо исполнителя на тромбоні, на аккордеоні. Також ми услышимо дуети фортепіанне, ми услышимо як народні пісні, так і академічні арії. Я думаю, що різноплановість нашого концерту не оставить равнодушних зрителей. Я взагалі займаюся музикою з 8 років. Це для мене головне в житті. Я намагаюся зв'язати це життя з музикою. Це для мене якби найкращий варіант для цього. В цьому фестивалі я так проявляю себе. Окрім концертної програми, на святі нагородили кращих – педагогів та їхніх вихованців. Наступний концерт учнів музичних шкіл Вітовського району запланували на новорічні свята. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.